Протягом доби в небі над Миколаївщиною збили два російські безпілотники. В Миколаєві вшанували пам'ять військових, які загинули рік тому в казармі через обстріл російської армії. Мисливці на дрони в громаді області створили добровольчий загін, який відстежує та намагається збивати ворожі БПЛА. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, протягом доби від 20 березня в небі над Миколаївщиною сили протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищили два російських безпілотники для розвідки – «Суперкам» С-350. Також протягом доби, повідомляє адміністрація, не зафіксовано жодного обстрілу на території Миколаївщини. Вшанувати пам'ять загиблого сина, чоловіка, батька. З Овідіополя приїхала сім'я морського піхотинця Дмитра. Тато чоловіка Сергій говорить, в загибель не вірили до останнього. Із 17 березня син не виходив на зв'язок. 21-го я поїхав дачно шукати. В часі сказали, що нічого мені не сказали. А позвонили, сказали, що є в списках загиблих. І я 20-го числа, ні, 21-го поїхав шукати його в Миколаїв. Їздив по частинам, по госпіталям. Шукав по больниці, думав, може є живий, ну може є живий. Ми поїхали, і коли я зайшов, мені врач каже. Я оформив документи вашого сина. Дуже хорошим був Діма чоловіком, дуже добрим. Він завжди улибався, завжди. Просто його улибка в мене до сих пор перед глазами. Він мене дуже сильно любив, сина любив. Він за нас просто стояв герою, він всім допомагав. Скажи, ким ти хочеш стати? Я хочу стати воїном. Колона автівок із рідними тих, хто загинув 18 березня 22-го року, приїхала з Одеси. Батьки, дружини, діти, друзі прийшли до місця, де розташовувалась казарма. Загалом зібралось 50 людей. Люди принесли квіти, свічки, лампадки до місця, на якому була казарма, яку зруйнувала російська ракета. На місці, де була розташована казарма, після перемоги планують будівництво меморіалу пам'яті загиблих тут морських піхотинців, розповів заступник командира військової частини. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Без свят і вихідних. Щовечора готові відстежувати і постаратися знищити ворожі безпілотники у небі над рідною землею. У мобільній групі голова Веснянської територіальної громади Леонід Мухарський та його напарник Віталій Медведенко. Обладнання, частково придбане за власні гроші, допомагали також друзі і волонтери. Після початку повномасштабної війни, каже Леонід Мухарський, намагались стежити за небом над громадою самотужки. Інколи допомагала інформація з інтернету. Тоді я почав звертатися, я скажу, от в нас дуже добра співпраця з Службою безпеки України, з ЗСУ, співпраця з нашим воєнкоматом. Ми домовилися, що вони нам будуть надсилати інформацію по місцю перебування цих дронів, і ми вже будемо приблизно відслідковувати місця, виїжджати на них і їх там зустрічати. Засоби зв'язку, тепловізор, прилад нічного бачення, автомат. З цим обладнанням, каже Леонід Мухарський, можна відстежити і збити ворожий дрон. Для протидії, наприклад, ракеті цього замало. Востаннє російський безпілотник над територією громади був зафіксований 10 лютого. Летів з боку Кінбурнської коси. Ми виїхали на переріз, він від нас за 700 метрів прийшов вже в сторону Нової Одеси. Пішов. Намагалися догнати, але це вже марно, тому що в нього траєкторія пряма, а наші дороги вони не прямі. І швидкість до 200 кілометрів. Ніж достав, сало нарізав, летить, кинув, якраз. Рацію добив, та й добре. Спостереження за небом і захист від ворожих літальних об'єктів – одне з завдань бійців добровольчого формування територіальної громади, розповів його командир з позивним «Маліна». Каже, що інколи фіксували у небі над підконтрольною територією проліт 6-7 крилатих ракет на день. Стежать не лише за ракетами та безпілотниками. Це були такі повітряні цілі, як ворожі гелікоптери, Мі-8. Мі-24, так. Також самольоти ворожі, сушки різного роду,
різної модифікації. Так, ми також всі ці об'єкти фіксували і передавали на вищі, так сказати, станції. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Такий вигляд зараз має старий газорегулюючий пункт. Зараз на цьому місці працюють слюсарі, зварювальники, інші спеціалісти. Готують підвід до нової шафи. Так, це у нас ми зробили закольцовку з високого давлення на середнє давлення, щоб запитати ті ШРП, які встановлені внутрі села для розподілення давлення газу. Непосередньо сделать монтаж газопровода, как мы говорим, обвязать шкаф с данным газопроводом, сам шкаф подсоединить к газопроводу с этого населенного пункта. Підгонка, заготівля зварювальних деталей, точні вимірювання. Задіяні спеціалісти і техніка різного призначення. Після завершення роботи тут екскаватор купатиме траншеї під анодні заземлення. Тут производиться заміна нового анодного заземлителя, новый на старый. Ну, это с целью того, чтобы не разрушался газопровод, а разрушается сам анод. Производится закладка траншеи, соединяются последовательно между собой и дренажным кабелем идет на катодную станцию. Вулицями села обходить будинки інша бригада. Їх задача – виявляти дефекти в трубах на підступах до домоволодіння. Вже перевірили у пані Іванни. Жінка порається на городі. Садиба нова, будинок придбали 2 тижні тому. Старий, через вулицю звідси, розбили на початку повномасштабного вторгнення. Звичайно, що нам потрібен газ. Ми привикли вже так, як говорять, до газу, без газу вже нам важко. Надіємося, що скоро хлопці нам обіщають, і ми надіємося. Регулюючу шафу вже відвантажили. Встановити та підключити її планують приблизно за тиждень, говорить Сергій Баталов. Але є ще проблеми з підведенням до неї. Тут є певні проблеми з підвідними газопроводами. Це ті, які знаходяться у полях. У нас є декілька влучань ракетами у газопровід. Тому зараз ці роботи будуть тривати з заміни пошкоджених ділянок. Але це проблема, оскільки це відкрита місцевість і громада перебувала під постійним обстрілом. Тому ми чекаємо від ДСНС допомоги у розмінуванні, коли територія буде безпечна для того, щоб ми могли завести туди нашу техніку, відновимо газопровід. Перевірка підводу та внутрішніх шляхів до домоволодінь відбувається в заселених будинках. Основна комунікація співробітників «Миколаївгазу» з цього питання відбувається із представниками місцевих органів влади. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Костянтин, головний фельдшер Херсонського обласного територіального центру екстреної меддопомоги, приміряє бронежилет. Ну, по-перше, рівень безпеки один. Це буде захист від скла, від якихось невеликих уламків. Це не буде дуже великий рівень захисту. Але все одно, коли бригада знаходиться в автомобілі, навіть якщо щось потрапляє, осколки все одно літять. І це буде захист. Ну, сказати за зручність, ну, в карманах можна буде тримати турнікети, по-перше. Якийсь перев'язувальний матеріал. Ну і так більше. Сказати, що це важко, не важко. Так, щоб кожного дня. Бо носимо з плитами 2-3 класу захисту. Ті набагато важчі. Бронежилети використовуватимуть лікарі під час евакуації поранених. Медики зараз в Херсоні працюють дуже важко. Справа в тому, що всі наші бригади можуть виїжджати на виклики, пов'язані з мінно-вибуховою травмою. Тому що прильоти є в кожному районі міста, і медики завжди знаходяться в небезпеці. Це вже другий одяг. Да. Навіть бригади, чесно вам скажу, не роздягаються. От на протязі дня вони не роздягаються, тобто вони постійно знаходяться в броні. Якщо вже такий якийсь період відпочинку, якщо нема викликів, то можна зняти трошки відпочинку. За словами начальника управління охорони здоров'я в Миколаївській області Максима Безносенка, допомогу від Харківського заводу засобів індивідуального захисту отримують вдруге.
Перша партія була більше 100 штук. Ми передали частину до Херсонщини і працювали наші бригади екстреної медичної допомоги, які виїжджали в ті міста, де ведуться обстріли. Це Березнігувате, Баштанка, Снігурівський район і Очаківський район. Червоний кольор бронежилету, він, скажімо так, не зобов'язує, а він каже, що це не військовий, що це людина цивільна. І таким кольором він, скажімо так, ограничує для вражеських орків, що це не військова людина. Бронежилети надали безкоштовно. За словами Максима Безносенка, Миколаївська область єдина, де жоден медичний працівник від 24 лютого 2022 року не загинув внаслідок обстрілів. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. У Миколаївському театрі «Ляльок» 7 років працює Марина. Дівчина розповідає, робота не зупинялася під час повномасштабної війни. Хоч театр не працював, втім актори показували вистави на виїзді в евакуаційних центрах та дитячій міській бібліотеці. Роботи з'явилось дуже багато, тому що в місті залишилось дуже мало акторів, але я залишилась, я одна серед тих, хто багато-багато працював. Ми знімали багато відеопроєктів, знімали там різні аудіоказки, працювали в нових виставах, створювали нові вистави. Наприклад, за час війни в нас з'явилось дві нові вистави – це «Гуселебеді» і «Лялькарка». Ми багато їздили до переселенців і для них грали вистави. Діти чудові і вони заслуговують на свято. Колектив театру налічує 13 акторів, розповідає директорка Вікторія Терещенко. Над виставами в місті працюють восьмеро. Деякі актори ще не повернулися з евакуації, і наша гордість Валерій Байло, ведучий актор, у лавах ЗСУ захищає нашу країну. Перш ніж ляльки потрапляють до рук акторів, їх створюють у виробничому цеху, розповідає бутафор Катерина. Ми у нашому цеху ремонтуємо та виготовляємо вистави. Це ляльки з нашої останньої вистави «Рисочка і крапочка». Нам їх принесли на реставрацію. Ми виготовляємо декорації, це від якихось ставок та ширм до отаких от ляльок. Актори театру «Ляльок» щоденно проводять репетиції до концерту, присвяченому Дню театру 26 березня, розповідає акторка Сніжана. Над виставою почали працювати ще до повномасштабної війни і лише зараз можуть її показати глядачеві. Зараз ми працюємо над концертом, який присвячуємо до Дня театру. Ми чекаємо, може вже дозволять нам на сьогоднішній день до театру, бо ми вже скучили за глядачем. Зі святом лялькарів! От, бажаю здоров'я, щастя і наснаги. Це герой виноградинка. Застави Чіпаліну. На сьогоднішній день вони не йдуть, але ляльки дуже такі, скажімо, симпатичні та... Не знаю, такі вони кумедні, і ми не стараємось їх забувати, і впроваджуємо і в концерти, і в номери. Концерт до Дня театру призначений для дорослого глядача. Має назву «Це вам не іграшки», говорить директорка Вікторія Терещенко. Для дітей вистави в будівлі театру планують відновити з початку квітня. Поки що працюють кожні вихідні у дитячій міській бібліотеці. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.